Шановний Ренат Леонідович, я фанат Донецького Шахтаря з початку 2000-х років. Їздив за командою в різні міста та не пропускав жодного матчу на Донбас-арені. Навіть на передовій з побратимами ми дивилися матчі команди. І в мене є маленька мрія, прохання до вас попасти на відкрите тренування команди. Сподіваюсь, ця маленька мрія стане реальністю. Дякую. Ви можете під... Ага, разом. Нічого, це нормально, все нормально. And in the name of our club, in the name of all of us, we want to give you a small present, of course, the football shirt. Вболівальник давній, ще з часів, коли ще старухів грав, може ви знаєте. Я Завгородній Іван, фанат Донецького Шахтаря. З початку 2000-х років вболівав за команду Шахтар Донецьк. Я почав ходити на стадіон ще на початку 2000-х. Їздив за командою в різні міста по Україні, трошки за рубіж їздив. І також посещав домашні матчі на стадіоні «Шахтар», на Донбас-арені. В 2014 році виїхав з Донецька. І в 2014 році пішов служити до полку «Азов». Сьогодні ви присутні на тренуванні «Шахтаря». Ми отримали від вас відеозвернення, де ви казали, що потрапити на тренування «Шахтаря» – це ваша давня мрія. Які враження і емоції від того, що ви сьогодні знаходитеся тут? Враження просто переповняють. Я дуже радий побачити команду. Я дуже вдячний Ренату Леонідовичу Ахметову за те, що він побачив моє відеозвернення, те, що він особисто відреагував на це відеоповідомлення, і емоції переповняють. Особиста мрія така маленька, вона ж і велика, в принципі, що побачити команду, потиснути кожному руку особисто, від наш клуб дуже, дуже потужний. Дуже несподівано тренер мене представив. Футболісти всі зібралися. Ми зробили фотографії, трошки поспілкувалися. Дуже сподобалося. Сьогодні дійсно особливий день для футбольного клубу «Шахтар», для команди в цілому. Сьогодні ми вручили прапор, бойовий прапор підрозділу «Азов». І хотілося б, щоб цей прапор зберігався в музеї ФК «Шахтар». «Шахтарю» я побажаю виграти Лігу чемпіонів. Ми всі чекаємо на цей момент. Всім вболівальникам вболівати за команду, підтримати команду. Разом переможемо.